Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Від учора у Черкасах тимчасово обмежили рух транспорту по вулиці Гуржіївська між бульваром Шевченка та вулицею Гоголя. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет Черкаської міської ради у зв'язку із ремонтом теплової мережі, що пролягає цією ділянкою автошляху. Заборона руху транспорту вулицею Гуржіївською триватиме до 7 листопада. Зруйнуване асфальтобетонне покриття дороги відремонтують до 8 листопада. Сьогодні о 9 ранку в приміщенні Черкаської обласної станції переливання крові відбудеться тематична благодійна акція «Вампіріада». Її ініціювали студентські ради університетів міста. Про це журналістам Суспільного повідомив співорганізатор заходу Сергій Шмигуль. З його слів, у такий спосіб молодь вирішила популяризувати серед черкасців донорство. Захід приурочили до свята Геллоуіну. На всіх охочих здати кров чекатимуть частування, фотозони та аквагрим. Скелелазіння, кросфіт та вправи з самооборони. Так в національно-патріотичному таборі проводять осінні канікули черкаські школярі. Щодня підлітки здобувають нові навички та вміння. Як минув один день осінніх канікул в юнацькому корпусі, розкаже Юлія Норовкова. Дев'ятикласниці Вікторії Гилевич активно провести осінні канікули порадив однокласник. Найбільша школярка чекала заняття скелелазінням. Оцей день самий такий насищений, і лазертег буде. Ну там много чого буде, і мені все дуже подобається. Активно відпочиваєш, проводиш свій вільний час. Це круто. Активно проводити осінні канікули вирішив В'ячеслав Сотников. Мені дійсно подобається такий табір, тому що за ці два дні ми вже були в тих місцях, які мені дуже сподобалися. Це ми грали в настільні ігри. Я їх прям люблю. І от зараз на скалодромі лазили, це мені дуже сподобалось. Все, поїхали. Все, давай, відпускай зацепки, сміливіше. Слідкує за процесом інструктор В'ячеслав Полежайко. Є база, теорію, яку необхідно знати, аби пересуватися по скалі, цьому і навчаємо, без зайвих поглиблень у технічні прийоми. Саме базове і просте. Свого старшого сина до національно-патріотичного табору привела і черкащанка Олеся Теліженко. Він прийшов просто впевнений, задоволений. І я по ньому побачила, що все добре. Тому що коли він пригнічений, для мене це перший сигнал, що ні, не те. Він прийшов задоволений, сьогодні з такою охотою біг, переживав, щоб не спізнитися. І я думаю, що з маличку дітей треба привчати до любові до своєї країни, до того, щоб розвивати себе. Дуже погано, коли дитину виховує вулиця, і тоді йде хуліганство, якась наркоманія і так далі. Завжди цей вільний час треба продуктивно заповнювати. Зі слів організатора табору Івана Хижняка, кожен день канікул різний за тематикою. Всього до табору записалося 27 дітей. На 5 днів у нас розписана програма. В перший день вони мають день побратимства, де вони знайомляться, грають в настільні ігри та кушають піцу, спілкуються з новими людьми, знайомляться. Другий день вони підкорюють вершини скалодрому. Завтра вони на третій день грають в лазертазі. Командами індивідуально і, скажімо так, піднімають свій бойовий дух. Попереду у школярів день спорту, під час якого вони займатимуться кросфітом і самообороною, завершать осінні таборування школярі днем творчості. Юлія Норовкова, Сергій Єфімов. Новини. І наразі це вся інформація. Більше у наступному випуску. Тоді побачимось.